Володимир Квурт, десь підсумовуючи цю нашу першу частину ефіру, що стосувалося і цих судів, які відбуваються над колишніми народними депутатами, над теперішніми, як ви от все це оцінюєте, що зараз відбувається? Ну я думаю, що очевидно, що сьогодні ми спостерігаємо виключно політичне переслідування і аж не як наслідки якоїсь юридичної позиції. Сьогоднішньої влади, а що влада тобто, цим хоче показати? Продемонструвати влада хоче продемонструвати не тільки про те, що в 2014 році хтось зробив помилку і принизити сьогоднішніх лідерів майдану. Вона хоче продемонструвати свою можливість давити лідерів, суспільних лідерів, в тому числі лідерів Євромайдану. Для того щоб показати іншим приклад, будь ласка, не піднімайтеся. Дозволяйте владі робити те, що вони вважають за потрібне, не протестувати і погоджуватися з тими процесами, виключно негативними процесами, які відбуваються в суспільстві. Друга річ, яку переслідується, це бажання знову ж таки, ми це спостерігаємо і сьогодні в студії, бажання розсварити нас, адже дуже просто, коли ми всі почнемо згадувати один одному якісь минулі поразки і забудемо про те, хто сьогодні є ворогом для України. Забудемо негативні тенденції, які можуть мати наслідки на десятиліття вперед того, що робить сьогоднішня влада. Ми можемо забути навіть сьогоднішній, ви про це не згадали, але сьогодні був проголосований ще один законопроект, який дозволив Кабінету міністрів формувати об'єднані територіальні громади. Тобто можна говорити про те, що період добровільності завершився, і об'єктивно, ми сьогодні не можемо е, зрозуміти, в який спосіб. Буде пошматована Україна, і під якийсь сценарій будуть готуватися наступні вибори. І тут можна називати безліч через кому викликів, які сьогодні стоять перед Україною. 14-й рік для України був переможний саме завдяки тому, що ми вистояли і об'єдналися. І сьогодні варто в собі шукати зусилля, підніматися над тими проблемами, які були, або над тими недоляками є в кожному з нас. З тим, щоб відстояти Україну і виступати насамперед не проти влади, а за Україну. І в проукраїнських позиціях я бачу насправді джерело майбутніх перемог в нашій державі. Поділ України на чорний-білий виникає лише в умовах війни або ж авторитарного суспільства. Інакше ми живемо абсолютно в абсолютно іншому поділі. І ми наше повсякденне життя, ми не є ідеальні, ми не є взагалі негідники останні. Тобто ми десь живемо посередині, і потрібно ці речі враховувати. Так можна говорити, що 15-й рік не дозволив відсунути в минуле людей, які боролися проти держави України. І сьогодні, на жаль, багато цих представників представляють ісю владу, і, безперечно, вони пробують взяти реванш. І, звичайно, говорити з ними про якісь засади, чи ліберальні, чи рівні права, напевно, виглядає нонсенсно. Але це Україна, яку ми маємо сьогодні. І це Україна, яку ми зобов'язані зберегти. Тому позиція сьогодні однозначно, події, які відбуваються в нашій державі, повинні отримати оцінку суспільства. Суспільство повинно сказати своє тверде ні політичним переслідуванням і надуманим процесам. Суспільство повинно вийти і захистити своїх лідерів. Цьому я бачу майбутнє нашої країни говорити суспільство дуже багато з людей висловлюють свою думку у соцмережах. Дехто навіть приходив до ДБР у Києві. і не можна збиратися більше двох на в громадських місцях.